Львівські медики тісно співпрацюють з закордонними колегами. І після повномасштабного вторгнення допомога іноземних спеціалістів збільшилась в рази. Вони не тільки консультують онлайн, передають обладнання та медикаменти, а й приїжджають до нас та безкоштовно оперують. Такий візит до львівського хмадиту вже вдруге з благодійною метою здійснили щелепно-лицеві хірурги із США. Війна в Україні притягнула нашу увагу, тому ми хочемо допомогти. І ми приїхали сюди, щоб допомогти хірургічно, допомогти знаннями з усім, чим ми можемо допомогти. Господь нам допоміг здійснити цей приїзд, і ми дуже раді, що побачили таку прекрасну країну. До нас приїхали наші партнери. На сьогоднішній день це вже є наші друзі зі Сполучених Штатів Америки, з Далласа. Це є пластичні реконструктивні косметичні хірурги Стів Ортен і Крейг Хобарт, які, власне, спеціалізуються на вроджених вадах щелепно-лицевої ділянки. Вони мають один з найбільших в Америці досвідів роботи з дітками з вродженими і набутими вадами. Тут їх чекали, адже це не тільки обмін досвідом, можливості для розвитку наших і закордонних спеціалістів, але й спільна допомога для маленьких пацієнтів з різними складними вадами обличчя. Кілька місяців тому ми з ними вже зустрічалися. Вони до нас приїхали в рамках місії LEAP Global Mission. Це організація, яка допомагає діткам з різними вадами щелепно-лицевої ділянки по всьому світу. Вони приїхали, подивилися. В нас на базі Охмадиту є центр надання допомоги дітям з вродженими вадами обличчя, який має багатолітню, десятилітню історію. Це навички, які передавалися з покоління в покоління, починаючи з 50-60-х років. На консультацію до лікарів з'їхались пацієнти з різних куточків України. Тут і Андріана з донечкою. Самі вони з Львівщини. За дівчинкою наші медики спостерігали практично з народження, і коли приїхали закордонні спеціалісти, вирішили спільно оглянути та допомогти дитині. Вона народилася в нас з розщеленою двійною губки і піднебіння двійна розщелена є. Але нічого, лежала на Чернігівській, з нею була пневмонія, коли вона народилася. Ще зрощила повіка, їй робили операцію на п'ятий день. Там. Але нічого, вчили з одної сестки його давати, їй не підходила через нуку цю спеціально, там ніби робилося піднебіннячко таке. Їй не підійшла. Я навчила її їсти груди, вона їсть груди. Там. Казали, що вона не зможе, бо в неї двійна розщелена і піднебіння, що такі дітки не захватують, а ми навчилися. Як тільки дівчинка підросте, їй зроблять операцію та відкоригують вроджену ваду. Спочатку 5 кілограм нам треба набрати, вона вже майже 4 важить. 5 кілограм тоді робимо губку, а десь плюс-мінус 9-10 місяців будемо вже робити піднебіннячку. Зазначимо, що за два дні наші медики спільно з американськими проконсультували десятки пацієнтів та запланували до 5 надскладних реконструктивних оперативних втручань за найновішими методиками. Ми кілька місяців планували завдяки онлайн-консультаціям. Значить, по-перше, це будуть дітки з вродженими вадами деформації зовнішнього носа, вродженими вадами піднебіння, незрощеннями губи. Також це будуть вторинні оперативні втручання, які з метою виправлення попередніх, тому що у нас є багато діток, які не можуть отримати кваліфіковану допомогу в силу того, що вони були переміщені зі сходу центру України. Додамо, що Стів Ортен та Крейг Хобер приїхали до Львова не з пустими руками. З собою вони привезли дороговартісні інструменти для хірургії та інші необхідні прилади. Так само от ціла валіза там була спеціальних таких для носоальвеолярного моделювання, спеціальних тейпів, стріпів, які нереально отримати в Україні. Навіть в Європі вони є дефіцитом, важко батькам купити з-за кордону, але вони набагато покращують якість лікування і полегшують оперативне втручання. З тими тайпами це взагалі дуже класно, дуже, тому що ми їх шукали, думали, ми самі купимо. Через друзів пробували в Польщі, в Іспанії, в Австрії, і нам просто на Україну не відсилали. Їх там дуже великий пакет, потрібно було документів, щоб вони відіслали. А вони не відсилали нічого. От. І зараз вони нам подарували тейпи, тому взагалі дуже-дуже раді. Правда? Кажи, вже буде все добре.
Додамо, що співпраця українських та американських фахівців продовжиться і на майбутнє вже відібрано декілька складних випадків, які під час наступного візиту до України будуть оперувати. Тому пластичні хірурги до кінця цього року планують повернутися. Слава God the first, слава Україні, and героям слава. Батьки, які мають дітей з набутими чи вродженими вадами обличчя, які потребують консультацій, можуть звернутися за номером телефону 067-76-00-31. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, «Правда тут», Львів.